Третя книга Псалмів. Псалом 80. На свято наметів. Провідникові хору. На мелодію лілея свідоцтва. Псалом Асафа. О пастирю Ізраїля, прихили вухо. Ти, що провадиш Йосипа, немов отару, ти, що восідаєш на херувимах, засяй у твоїй славі. Перед Ефраїмом, Веніамином і Манасією збуди свою потугу і прийди нам на допомогу. О Боже, віднови нас, яви славу обличчя Твого, і ми будемо спасенні. Господи Боже сил, доки палатимеш гнівом і не зважатимеш на молитви народу Твого? Ти його нагодував хлібом плачу і щедро напоїв сльозами. Ти учинив нас наругою сусідам нашим, вороги наші з нас сміються. О Боже сил, поверни нас, засяй Твоїм обличчям і будемо спасенні. Ти з Єгипту випровадив лозу виноградну, прогнав народи, щоб її посадити. Ти приготував для неї місце, а вона запустила коріння і заповнила землю. Окрила гори тінню своєю, а своїми галузками кедри високі. Вона розкрила своє віття аж до моря, а паростки свої аж до самої ріки. Навіщо ж ти розбив її огорожу? І кожен перехожий обриває плоди її. Нищить її вепр із лісу, випасаються на ній дикі тварини. О Боже сил, повернись же, споглянь із неба і подивися, і навідайся до лози цієї. До пагінця, що твоя правиця посадила, до паростка, що його ти зміцнив для себе. А ті, що вогнем його спалили та витяли, нехай погинуть від погрози обличчя Твого. Нехай рука Твоя буде на чоловікові правиці Твоєї, на синові чоловічому, якого ти зміцнив для себе. Ми більше не відступимо від Тебе. Живи нас, а ми будемо прикликати Твоє ім'я. Господи Боже сил, віднови нас. Засяй світлом обличчя Твого, і ми будемо спасенні. Коментар до 80-го псалма. Перша стрічка. Свідоцтво. Це літературний жанр, а також вказівка способу виконання. Третя стрічка. В цій стрічці згадано лише 3 покоління Ізраїлю. На диво, пропущене покоління Юди, з якого походив цар Давид. Цей пропуск, можливо, вказує на те, що псалом написаний в північному царстві Ефраїму чи у Самарії. Псалом 80 є ще одним прикладом національної ламентації, знаний через присутність символіки винограднику, за допомогою якої змальований Ізраїль. Текст подібний до співу 5-го розділу книги Ісаї та деяких уривків книги Осії та книги Єзекіїла. Над виноградником розбушувалася буря, і тому автор заносить до Бога наповнену великим болем ламентацію. Правдоподібно, 2-3 стрічки псалма запозичені з архаїчної спадщини і походять приблизно з 7-го століття до нашої ери. Присутність антифон вказує на літургійний контекст цього твору. «О Боже, віднови нас, яви славу обличчя Твого, і ми будемо спасені» – 4, 8, 15, 20 стрічки. Ці ж антифони ділять текст псалма на 2 частини. В такий спосіб псалом став спільним благанням, яким народ звертається до Бога, щоб повернувся та явив власну прихильність Ізраїлю, так як це було в минулих часах, і щоб відновив все те, що було втрачено з огляду на Божий гнів. 4-12 стрічки. Псалом розпочинається урочистим вступом, 2-8 стрічка, який будується на пасторальній символіці. Господь звисока керує Ізраїлем, восідаючи на херувимах арки завіту, яка, власне, була оздоблена гібридними фігурами тварин, що, згідно старозавітнього переконання, належали до небесного світу. Херовими творили основу неземного трону Божого, що побудований на небесах. Арка Завіту передувала, мов пастир, подорожі народу Ізраїлю в дорозі до обітованої землі і символізувала присутність Бога у Єрусалимській святині. Пастир – це титул, наданий Богу Ізраїлю, але також цареві, який керує народом від Божого імені та заспокоює потреби народу. Другим титулом Бога, присутнім у нашому творі, є Бог Саваот, що з'являється у наших антифонах та інших біблійних уривках і який пов'язаний з символікою Арки Завіту. Однак тепер здається, що Бог спить, став холодним та байдужим. Своїй отарі, яку пастир має годувати та провадити на зелені пасовиська, порівняти Псалом 23, тепер пастир Ізраїлю подає хліб, замішаний зі сльозами, а вівцям, яких він мав провадити до джерел води, він подає чашу, наповнену плачем. 6 стрічка. Ізраїль прагне відчути на собі опіку Божої руки, що керує стадом, годує його, напуває та приготовляє територію для свого вибраного винограднику. В такий спосіб ми входимо в серце нашого псалма. Спів про виноградник, 9-17 стрічки. Цей символ служить для того, щоб здійснити мандрівку у минуле. Отож в такий спосіб Ізраїль пише свою автобіографію, в якій пригадує свої коріння, народження після фундаментального досвіду виходу і входу в обітовану землю. В часі царя Соломона виноградна лоза настільки розрослася, що вийшла поза рамки Палестини, 11-12 стрічки. Але на сьогодні виноградник в занепаді, бо Господь, немов нападник, знищив його стіни і в такий спосіб дозволив його нищити ворогам, зображених за допомогою образу дикого вепра, нечистої тварини в релігії Ізраїлю, що є метафорою поганських народів. Образ вепра з'являється в Іліаді у 9 столітті до нашої ери. До руйнівної потуги диких свиней додається також підземна та постійна шкода паразитів. 13-14 стрічки. Псалом закінчується обітницею вірності, хвали та життя. 15-17 стрічка, що має месіанські характеристики. 18-20 стрічка. Бог мусить повернутися та схилитися до Ізраїлю, підтримуючи сина чоловічого. Цей титул матиме продовження в книзі Даниїла 7:13-15. Його також буде вживати Ісус у Євангеліях. В нашому контексті титул, можливо, має відношення до царя з роду Давида, який в контексті називається «Чоловік правиці Бога» 18 стрічка, бо на початку псалма змальований праворуч Бога під особливим захистом. Тоді то блиск Божого обличчя повернеться світити над Ізраїлем, і виноградник розпочне нове життя в теплі, розквіті, родючості та мирі. Як говориться в єврейській синагогальній молитві 18 благословень. Бог вчинить, що швидко зацвіте пагін Давида, та вивищить свою потугу за посередництвом свого спасіння, тому що в його спасінні ми маємо надію на кожен день. Подібне переконання виражає апостол Павло у листі до Филипп'ян. «Я певний того, що хто розпочав у вас добре діло, він його і закінчить, аж до дня Христа Ісуса». Церква Христова, поділяючи цю певність у своїй подорожі історією, також співає антифон псалма. «Віднови нас, Боже, оживи нас у своїй милості, і будемо жити перед ликом Твоїм». Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.